пам'ятаємо, цінимо, шануємо, підтримуємо. І зроблю все, щоб відновили мир в Україні, щоб більше ніколи не... Дякую. Те, чого ми чекаємо, щоб був мир, щоб була злагода, щоб Україна цвіла і щоб наша молодь нікуди не виїжджала. Правильно. От люди про що говорять скрізь. А для того, щоб молодь не виїжджала, повинна бути робота, висока, хороша зарплата і хороші пенсії. Безусловно. Я дуже рада вас бачити. Ви такий молодий, такий красивий. Спасибо. Я вже недаром зробила пройдовий макіяж. До дня перемоги. Я, ви мені подобаєтесь без макіяжу теж, все нормально. Ви мені подобаєтесь, тому що ви молодці, тому що є із кого брати приклад і вчитися. Лариса Семенівна, мені дуже, на жаль, треба їхати мало часу. Я хочу сказати, що я дуже радий, що я з вами познайомився, що мені багато про вас говорили, що я приїхав, привітав вас. І я борюся і добиваюся, щоб у вас і пенсія нормальна була, і щоб доступні ліки були, медицина, щоб була доступна. Ось зараз ми були напроти в госпіталі, де у людей ті самі проблеми. Тобто всі ці проблеми об'єднують всіх українців. І я хочу, щоб цих проблем було менше. Щоб коли ви все життя чесно відпрацювали, щоб у вас була достойна пенсія, щоб ви, держава цінила вашу роботу, щоб була можливість лікуватися, щоб була можливість свої проблеми вирішувати, і щоб цих проблем було якнайменше. А ми желаємо, щоб у вас було як більше, як можна більше підвіжників ваших добрих ідей, щоб вони все-таки как-то вступали в жизнь, щоб вони мимо не проходили, ви розумієте? Тому що дуже багато хороших предложений, але не все це доходить. Будемо робити, щоб доходило. Доходило. Свято. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі наступного року. Я сподіваюся, що ми знову зустрінемося.